Найважчі у цій роботі було передати емоції, розповідає випускниця профтехучилища номер 25 Даріна Пшенична. Сама дівчина символізує Україну, її образ. Закриваючи собою себе руками, вона ніби захищає себе від цього зла, яке її оточує, так як в нас зараз в країні війна. Труднощі передати саму емоцію дівчини, втомленість її, так як Україна вже втомлена від цього всього. Головна проблема в мене була це з фоном. Я не знала, як намалювати фон, в якому кольорі, як це відобразити все. Ну і от якось мені так прийшло. Це хотілося додати червоного. За словами випускника профтехучилища номер 25 Антона Мельничука, над картиною працював 2 тижні, не менше 5 годин на день. На своїй роботі допомогу я представив Венеру, яка закриває очі від нашого світу, від війни, яка зараз йде в нашій країні, як Путін-агресор з своїми агресивними орками, напала на нашу країну, вона не хоче цього всього бачити, цих смерть, цих жертв, цих людей бідних, вибудованих, наших воєнних, які зараз вмирають з нашу війну. Як герої, але їй дуже больно це все бачити. Через онлайн-навчання діти більше займалися саморозвитком, говорить майстриня виробничого навчання профтехучилища номер 25 Любов Шаля. Це діти і карантину, і діти, виходить, вже зараз дистанційне навчання. Вони майже в нас вже другий рік триває таке навчання онлайн і офлайн, і онлайн. Тому от важкість в тому, що вони працювали багато індивідуально і самостійно. Тобто в них був такий якби саморозвиток і дуже багато, ну, з допомогою викладачів, звичайно. Але в більшості вони самостійно працювали, самоосвітою займалися і вивчали техніки. У роботах випускників проявляється і громадська позиція, каже директорка вищого профтехучилища номер 25 Олена Заїка. Всі наші інші випускники за іншими професіями проводили захисти і екзамени онлайн. Ну, оскільки митцю потрібно визнання і потрібно бачити очі тих людей, які оцінюють їх роботи і оцінюють їхні вміння, їхні роботи всі мають глибоку ідею. І більшість із них якраз просякнута отою ситуацією, тою емоцією, яка зараз вирує серед українців. З картин створять виставку, каже заступниця директора Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва Віра Трачевська, де проходив захист дипломних робіт випускників. І ця категорія учнів теж буває в нас на практиці, це оформлювачі, художники. І, звичайно, і вони не в перший раз роблять у нас захист дипломів. Виставка буде у нас діяти впродовж липня, тому ми запрошуємо всіх хмельничан. За словами директорки вищого профтехучилища номер 25 Олени Заїки, картини планують продати на благодійних ярмарках, а кошти відправити на потреби Збройних сил України. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.